Всім привіт! Сезон іменно «Спашки» 2024 року багато хто відкрив, а хто ще тільки починає відкривати його. Ну і так як дуже багато зараз купляється міні-тракторів, то вирішив зробити таку сьогодні підборку іменно весняну по сезону. Це «Спашка» міні-трактором в різних країнах світу. Тож давайте подивимося іменно на самі трактора, ну і також подивимося на пуги, їх настройки і також їхню роботу. Дивимося і оцінюємо. Якщо взяти оце такий міні-трактор, то для нього якраз це один корпус на хорошу глибину, з хорошою скоростю, якраз буде саме то. Тож, якщо прицепити, я думаю, до такого там двохкорпусний, то вже з хорошою скоростю він його не потягне, я думаю. Хоча оці повноприводні японські, то я не знаю, вони навіть і тягнуть і три корпуса без проблем. А в чому секрет, хто його знає? Оборотній пух. Видно, питається взяти цілину там. Ну отут, я думаю, їм би було набагато лучше це взяти фрезою обробити, ніж плугом. Ну хоча, може, фрези немає. Видно саморобний плужок. Ну, один такий косячок, я думаю, це рама низькувато. Того воно туди починає підзабивати. Ні, ну такий трактор, якщо взяти величиною, то да. Два корпуси тягне він дуже хорошо. На хорошій скорості, видно, хорошо довертає і результат красивий получається. Не знаю, може ошибаюся, але вроді би це той, як його там, МТЗ білоруський, похожий. А може він? Мені кажуть, це він. Хороший тракторець, ну ціна, я б сказав би, неадекватна на нього. Дуже він дорогий, по-моєму. Я собі колись його придивлявся, але я побачив ціну, зразу мені його щось перехотілося. Борінку хтось зробив інтересно. Гребочка така. Ну щось вона не допомагає особо розбивати грудки там. Навірно, дуже суха земля. Ну, ось, пожалуйста, три корпуси аж прицепу. Найголовніше, що на хорошу глибину взяв. Тобто не то, що там йде поверху. Шикарна робота. На всю глибину зарив їх. Ну хоча, якщо подивитися на сам міні-трактор, то не такий він там і здоровий, якщо взяти там цінник там з кентаврами, 24 сили там БТЗ і так далі. А потім ні. Та непогано в такому іменно возрасті вже роботить на міні-тракторі. Навіть не може бідолаха сісти і на сідушку, але зато вже управляє міні-трактором. Думаю, як підросте, буде тоді вже на джондірах кататися. Головне це, щоб телефони не відбили желання таке робити на техніці такій.
оборотній плужок, видно з передпужником. Ну, а результат поздно. Наверно, суха земля, тож якісь грудки дуже. ТЗ трактора 4К. Хтось писав, по-моєму, він двохтапний йде. Тож, видно, піддимлює. Добавив в цю подборку дуже багато іменно варіантів різних міні-тракторів. Не забуваємо написати в коментарі, який вам міні-трактор понравився, або робота плуга. Або ж можете просто поділитися своїм опитом, якщо у вас також є міні-трактор, плуг. Можете навіть залишити посилку на своє відео, буде інтересно перейти подивитися вашу роботу. Тож це така робота, іменно спашка така дуже вона серйозна для техніки, ну також ж вона популярна така робота, заради якої іменно і купляється міні-трактор. Щоб там іменно потягнути дискову борону, потягнути пух. Інтересний міні-трактор, і ще плюс хтось установив кабіну. Звісно, вигляд серйозний. Якийсь міні-трактор, кстати, я такого ще і названня не бачив. Похоже на японський, звісно, але названня не знакоме. Плуг якийсь інтересний, кстати. Опорне колесо мощь. Дисковий плуг видно, земля летить на пів метра, на метр вгору аж от дисків тут. Ну не знаю, та як робота там самого плуга, але мені трактор красивий. Мощні мені трактори видно. Риви на пів метра. Важкувато видно йде, підбуксовує там. Так, оборотній пух. Хороші плуги, ну вони не дешеві, якщо їх купляти. Ну і щоб таким плугом робитися, треба, щоб у вас огород був рівний. Тож, якщо буде там з горочки, під горочку, то вже таким не порубиш. Борінка, кстати, непогана. Треба буде собі таку зробити до мотоблока, установити. Ні, ну для такого іменно міні-тракторця це, я вважаю, був таки занадто. І тим більше в нього немає опорного коліса. Цей міні-трактор, він потягне і три корпуси. Ну, тільки, вибачте, треба опорне колесо поставити.
дуже таки здоровий плугін туди прицепив, по-моєму. Видно, плуг, мабуть, 2 по 20 стоїть. Тут мені подобається скорость у нього, з якою він працює. Видно, хорошо перекидає і без всяких там гребнів і так далі. Японці ось і, кстати, непогані. Так дивишся, вроді би і невеличкий трактор такий, а тягають непогані такі пугищі. Ну вони то непогані, але вони навіть і белучні дорогі. Навіть не знаю. А якщо вдруг він поламається щось? Де шукати запчасти? Хто знає. Якщо там взяти там новий китаєць, то на нього дають 2-3 роки гарантії, і ви можете спокійно собі 2 роки робити, не переживати, що вас там проб'є прокладку, там ще щось там зробить. Позвонили, приїхали там, забрали вас той міні-трактор, зробили, привезли вам і робите далі. А з такими темпами можна його через 2-3 роки продати, доложити там невеличку суму і купити обратно нового китайця. І так само одробити ту саму гарантію. Ну, я вам скажу, що багато хто так і робить. Дуже багато хто робить. Особливо зараз з'явилася така мода віддавати старий беушний і доплачувати і отримати новий трактор. Так що того зараз така йде мода величезна на такі іменно обміни. Хоча я думаю, б самому його продати було б краще. Вигодніше, тому що ті, хто міняють у магазинах, вони оцінюють його у набагато менше, ніж його можна продати би цей комусь. Все, ребят, це була така нова сезонна підборочка, так як весна. Робота така у всіх жде, а багато хто вже даже й почав. Не забуваємо написати коментарі, поділитися своїм опитом. Ну і хто хоче підтримати мій канал, мої старання, можете просто поставити лайк, кому, так сказати, не жалко. Всім спасибо за просмотр і всім пока!